Добрий день, дорогі друзі! До вашої уваги сорт винограду Страшенський. Належить він до середніх в умовах Тернопільщини. У нас він дозріває у цьому році десь на кінець вересня. Зараз ягоди вже набрали колір, але вони ще кислі. Дивіться, яка горона. Близько кілограма, дуже рихла. Велика ягода, чуть менше 5 копійок. Хрустка м'якоть. Сорт молдавської селекції, старий, перевірений. Особливістю є те, що ці грона бувають до 45 см. Виноградарі обрізають нижню частину грона після цвітіння. Таким чином добиваються, щоб воно було не таке видовжене. Я у цьому році не робив таких операцій, тобто і без них можуть бути цілком прийнятні грона винограду. Ще я зустрів в літературі, що для того, щоб Страшенський мав повноцінні грона, в яких виноград дозріває увесь одночасно, а не так, як тут, що хвостик дозріває пізніше, потрібно залишати йому пасенки не з двома листками, як прийнято традиційно, а з чотирма. Тобто всі пасенки вище грона потрібно виламувати після четвертого листка. Таким чином збільшується листкова маса і все грона дозріне одночасно. Посаджений 5 років тому, має ось такий товстий рукав. Я планував його вирощувати в неукрівній формі, щоб не нахиляти, не накривати на зиму. Тому виростив ось такий високий штамп, і з нього вже йде рукав. Але з цієї забави в мене нічого абсолютно не вийшло. З 3 років урожай мав тільки 1 року. Тільки через те, що цей виноград вимерз. Ну, тобто, як і всі інші, окрім Ізабели. Тому не фантазуйте, на зиму виногради необхідно все-таки нахиляти до землі і прикривати від морозу. Для того садіть кущ під нахилом, щоб він потім, будучи таким товстим, легко нахилявся до землі. У цьому році він зимував нахиленим до землі. Я його прищепив металевими гачками, навіть не присипав землею. Дивлячись на таке укриття абсолютно без землі, він ось так заплодоносив. Цього року складна ситуація з грибковими захворюваннями на винограднику. Хворіють кущі і оїдіумом, і де-не-де трапляється мілдю. Цей кущ був оброблений 3 хімічними препаратами і 2 біологічними. Не дивлячись на це, сьогодні 10% ягід я видалив, оскільки вони потріскали від оїдіуму. Ось таку форму і вигляд вони мали. Це оїдіум, грибкове захворювання призводить до того, що ягоди тріскають. І вони, звичайно, вже не дозрінуть. Тому не сподівайтеся, що вас пронесе. Потрібно систематично обробляти виноград. З початку липня хімію я не застосовував. Використовував біологічні препарати. Але ними також потрібно обробляти виноградник хоча б раз у 10 днів. Інакше грибкові захворювання проявлять себе і урожай не дозріне. Після видалення потрісканих ягід я обробив кущ препаратом Мікосан Б. Це грибки, які борються з оїдіумом. І сподіваюся, що те, що залишилося досить багато хрусткої смачної ягоди, яка прекрасно себе почуватиме у квашеному, маринованому вигляді, дозріне. Ось така
чорна павутинка на лозі – це оїдіум. Намагайтеся вчасно обробляти ваші кущі, щоб не мати грибкових захворювань. Тільки тоді ваш урожай буде смачний і повноцінний. Сорт винограду Страшинський. Успіхів та щедрих врожаїв!